маємо один секретний інгредієнт у своїй душі, один скіл, одну здатність, на яку іноді зневажаємо. Це інтуїція. Інтуїція завжди нелогічна. Інтуїція – це про знання ні звідки. Це про те, що з'являється в твоїй голові раптово, і це не є послідовністю думок. Це ось так. Це Бог отак от щелкає пальцями своїми і підказку тобі дає. Тобі треба зараз ось це. Тому дуже важливо прислухатися до неї саме в такі моменти. Тому що коли ми знаходимося на власному якомусь дні, всередині своєї власної болі або розпачу, або суму, в нас все одно, вона все одно працює.